ранок. Дніпропетровський мистецько-художній коледж – простора зала. Юні студентки у народних українських костюмах виходять на сцену на пуантах і готуються до першого танцювального номеру, який називається «Верба». Перед нами розкривається уся краса колективу класичного танцю «Подих». Колектив був заснований в 2016 році. Ми перший раз виступили під назвою «Подих». А в принципі, до цього я вже працювала з дівчатами, і ми себе не називали як колектив. Ми просто ходили на фестивалі і казали, що ми там студенти першого, другого, третього курсу. Ну а потім, коли вже отак організувалися, у мене такі дівчата, група організувалась, ну мені вже кажуть, що потрібно якось дати назву дівчатам, колективу. І я поспілкувалася з методистом, і мені дозволили, що так, потрібно назватися, і ми назвалися колективом «Подих». За освітою Наталія – викладач класичного танцю. Також вона 10 років працювала у фольклорному ансамблі «Славутич». Отож, постійно мріяла створити колектив, який буде поєднувати у собі ці два стилі. Наталія каже, що не створила нічого нового, а лише вивела з великого балетного мистецтва невелику форму хореографічного номера. Це і дозволило «Подиху» створювати унікальні та абсолютно автентичні художні образи, які гідно оцінює публіка на різних фестивалях та заходах. Я над кожним номером дуже багато думаю, дуже багато над ним працюю, тому сказати, що щось, який я більш люблю, такого не можна сказати. Кожен номер особистий, кожен номер несе якусь свою думку, несе якийсь свій настрій, свій сюжет. Вони мені всі подобаються. Коли ми об'єднуємо два напрямки, да, класичний танець і народний танець, я беру основу, першу основу – це фольклорний танець. Да, я дуже багато читаю, дивлюся, якісь легенди, якісь казки, якісь твори. І от, наприклад, зараз ви бачили «Ой, верба, вербиченька», це у мене такий загальний образ дівчини, яка перетворюється в дерево. Да? У нас є і Шевченка Тополі, і є багато легенд, де дівчина перетворюється в дерево. І я взяла такий загальний образ. Відтворювати на сцені різноманітні фольклорні образи дуже подобається не тільки керівнику, а й учасницям колективу. Наприклад, 16-річна танцівниця Ганна до вступу до мистецько-художнього коледжу ніколи не займалася народною та класичною хореографією. Для того, щоб почати рухатися на пуантах, їй знадобилося кілька місяців. Я завжди мріяла, знаєте, у дівчат в дитинстві щось є таке пов'язане з балетом, балерини – це щось таке прям вау. І коли я прийшла в коледж, я не знала, що ми будемо стояти на пуантах. І потім Наталія Іванівна каже, купляємо пуанти, будемо стояти на пуантах. І я прям так загорілася, це якась дитяча мрія, щось таке прям всередині сполохнуло. І зараз вже... Ну, не досконало стою на пуантах, але стою. І це вже такий якийсь крок вперед, товчок. Анастасія до того, як прийшла у подих, також не стояла на пуантах. До вступу до коледжу вона займалася повітряною акробатикою та художньою гімнастикою. Дівчина каже, так швидко стати на пуанти їм допомогла підтримка керівника. Травм в нас не було, бо Наталія Іванівна слідкувала за цим так. Дуже хвилювалися за те, що вона не з нами, бо ми всі вдома, вона також. Боліли стопи спочатку, потім вже привикли і зараз все нормально. Аліна займається танцями близько 13 років. Наразі дівчині 18. Вона каже, без музики та руху просто не уявляє свого життя. До вступу до коледжу про колектив «Подих» вона нічого не чула. Тепер це місце, де вона із задоволенням реалізує свої творчі амбіції та мрії. Раніше ні. Тільки коли прийшла на перший курс, тоді почула від дівчат 4-го курсу, що будемо займатися. Але це було як по бажанню, всіх визивали, і ну, всі захотіли цього, наш весь курс. Всі займаються, бо хочуть.
Колектив «Подих» продовжує розвиватись та рости. Розширюється коло учасників-виконавців, з'являються нові оригінальні постановки та ставляться сміливі цілі. Все для того, аби показати глядачу красу нашої української культури.